Тетяна Святенко. Анна Глущук. Вас усіх об'єднує не лише спільний вибір і висока відповідальність. Вас усіх об'єднує відвага, рішучість, патріотизм. Вас об'єднує вірність. Вірність Україні. Готовність її захищати і прагнення її визволяти. Мною мотивує те, що мій дім знаходиться на окупованій території, там знаходяться мої батьки, і це є найбільшим мотивуючим фактором, який мене рухає вперед, щоб іти і служити на військах. Я в третьому поколінні військових, і тому це був осознаний вибір мій. Я сама з Криму, і це мій долг захищати батьківщину.